Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сьогодні будемо говорити про традиції випікання різдвяних пряників. А допоможе нам в цьому наша колега-журналістка Крістіна Потапова. Крістіна, я тебе вітаю у нашому прес-центрі. Розкажи ж, будь ласка, чи є якась така, можливо, історія у цих різдвяних пряників, або це все ж таки у кожної сім'ї своя традиція? Ну, насправді, от, що стосується самої історії виникнення таких от, смаколиків, назвемо їх так, то однозначно її описати не вдасться, адже скільки я з року в рік не шукала цікавої дійсно інформації, кожен ресурс прописує абсолютно свою історію, напевно ту, яку любить найбільше. Ну, наприклад, якщо відкрити Вікіпедію, стандартний базовий ресурс, який випадає нам перший, то вона розказує про те, що взагалі мирні пряники привезли під кінець 10 століття, і першою країною, яка їх побачила, це була Франція. За іншими джерелами можна також побачити витоки пряників в Великобританії. І так само кажуть, що в принципі з різницею в декілька століть такі от ласощі вони з'являлися у багатьох народів. І часто вони взагалі прописувалися як лікарські засоби, тобто через те, що знаходиться імбир. Імбир взагалі в народі вважають таким предметом, явищем, який спалює жир, тому всі прискуднені намагаються пити більше імбирного чаю. От. І, в принципі, приписують велику кількість лікувальних засобів, тому, власне, попит на нього зростав, їх почали продавати на ярмарках, використовувати на Різдво в якості прикрас різдвяних, використовувати як прикраси для вікон. Ну, тобто кожен народ, в принципі, обирав той варіант, який йому подобається. Ну, ще одну етимологію розказують слово «пряник», тобто від слова «прянощі», які має ідентичний корінь, і, відповідно, ну, у нашого народу воно і пішло від цього слова. Ну, а так, яка історія тобі більше подобається, я думаю, кожен може вибирати сам. А от, до речі, там з'явилася у Франції, у Великобританії, у інших країнах. Поява вона була однаковою, тобто просто почали люди масово їх там випікати. Чи у кожного, можливо, якась своя особливість появи цих пряників? Ну, чесно кажучи, от те, що мені вдалося знаходити, то справді кожна країна, вона мала якусь свою особливість. От так, наприклад, перші згадки навіть іноді приписують Єгипту, що навіть до початку, ну, десь 300 років до нашої ери, вони випікали такі своєрідні булочки з додаванням імбиря. От, і спочатку також люди випікали пряний хліб, тобто спочатку додавали імбир і мед, і вже потім кількість прянощів збільшувалась. Ну, якщо казати взагалі про наш регіон, то відповідно це, звісно, було пізніше, адже будь-які прянощі до нас завезли, ну, відповідно, це не раніше, ніж 11 століття. І пряники, тобто, ну, мед, звісно, був. Булочки якісь такі своєрідні з медом могли готувати. А що стосується кориці, гвоздики і так далі, то, звісно, ну, от в такому вигляді воно з'явилося пізніше. Наприклад, Англія, існує версія, що Єлизавета І любила своїм гостям дарувати взагалі такі от статуетки, тобто вони були достатньо твердими, ці пряники, і вже пізніше вони популяризувалися на ярмарках, їх стали активно прикрашати глазур'ю, з'явилася традиція також у Великобританії, саме от так, як ми звикли зараз бачити велику кількість пряників з формі людей. От, ну і, звісно, прянічні доміки, будь-яка картинка пряника у людей асоціюється саме з ним. Ну, а з приводу вашої родини, розкажи, будь ласка, я знаю, що ви не один рік робите таку, яка з'явилася сімейна традиція випікати ці пряники, звідки ви її привезли, як вона з'явилася саме у вашій сім'ї? Ой, насправді вона з'явилася вже достатньо давно, і ми на днях говорили якраз про це з мамою, що вже минуло майже 10 років,
як ми зробили собі таку традицію перед Різдвом, перед новорічними всякими святами випікати ці пряники. І насправді це дуже класно, це згуртовує, це об'єднує, це дарує таку чарівну казкову атмосферу от цього от свята, якоїсь магії. І як на мене, от особливо ті люди, які мають діток маленьких, для них це стане чудовою розвагою, особливо вирізання цих пряників, випікання, прикрашання. Звісно, тут впливає вік, але це може бути цікаво як п'ятирічній дитині. Ну, просто тут потрібна буде більше допомога, наприклад, батьків. От. А що стосується нас, то ми з родиною поїхали в Кам'янець-Подільський. І після однієї з екскурсій, так як вже була зима, було холодно, велика кількість снігу, батьки нас з братом вирішили відправити на такий невеличкий майстер-клас з виготовлення пряників. Ну, самі пряники ми там не робили, тобто нам пропонували їх прикрашати. Нам видали готові пряники, так як діти були ще малі. От, ми їх мазали на той момент медом і прикрашали кольоровою кокосовою стружкою. Тобто для нас це був такий перший досвід. І вже після цієї поїздки ми подумали, а чого б не спробувати саме. От, і в принципі, напевно, от ця подорож вона і стала поштовхом до таких от відкриттів. І зараз у нас вже накуплено обладнання різне для цих пряників. Ну, я маю на увазі формочки, тобто комусь достатньо виробити сердечко. У нас вже і повний комплект звіряток, подаруночків і новорічної тематики з різними дзвониками, шкарпеточками, які можна розмалювати. Ну, тобто, на будь-який смак вже в принципі можна підібряти. Підібрати пряник. Ну, а які ж, от, можливо, є секрети у виготовленні цих пряників? Хочу, щоб ви поділилися таким невеличким рецептом з нашими глядачами. Ну, те, що стосується рецепту, звісно, рецептів зараз є купа. І вибрати, ну, до смаку можна кожному свій. Тобто слід пам'ятати, що пряники можуть бути двох видів. Тобто це м'які такі товсті пряники, які часто можна побачити в магазинах. Вони повністю вкриті глазур'ю з малюнком. І вони доволі такі м'які всередині. І то, ну, відповідно, вони товщі. Якщо ви полюбляєте більш таке хрустке печиво, то відповідно вам просто треба буде більш тонко розкатати своє тісто. І тоді печиво вийде тонким, хрустким. Ще одна чудова особливість цих пряників, що вони дуже довго зберігають свої властивості, зберігають свій запах і, в принципі, доволі тривалий час в пластикових контейнерах. Ми часто навіть складаємо, так як готуємо багато, їх просто в великі кастрюлі, там закриваємо кришкою, харчовою плівкою, і в такому вигляді вони можуть близько місяці спокійно лежати, не псуватися і лишати от весь цей аромат прянощів у собі. Ну і звісно, прянощів додається багато, якщо комусь не подобається якийсь з них вид, їх можна просто не додавати. Хоча щодо мене, наприклад, я теж не люблю всі прянощі ці в окремості, от особливо кардамон, але при суміші їх в тістечках воно вже не відчувається так, якби ти, ну, використовував, наприклад, його для чаю. Ну, от якщо стосовно саме там інгредієнтів і рецептури, то якщо можна, от нам проговорити, щоб хтось там, не знаю, записав, запам'ятав. Так, давайте, потім... звісно, запишемо. Отже, для приготування пряників нам знадобиться, в першу чергу, це 200 грам борошну, одне яйце. Одразу скажу, що я рекомендую робити одразу подвійну порцію, якщо не потрійну, не чотири, я не знаю, напевно, наскільки велику порцію ми робимо, але справді у нас на це виходить майже день. Ми всі разом їх розмальовуємо потім, прикрашаємо. Ну, тобто, якщо, звісно, ви хочете тільки спробувати, вам достатньо буде однієї-двох порцій. Але вже коли ви просто виготовляєте пряники без глазурі, вже хочеться ласувати цими смаколиками. Отже. Ну, і прошу вибачення, що прибавлю. Ви ж сказали, що зберігаються вони там більше навіть 20 діб. Тобто, дійсно, якщо ж робити одразу багато, то потім їх можна, так, протягом всього місяця їм ласувати. Можна ними ласувати, тобто якраз коли у вас є вихідні,
ви можете спокійно виділити на це день з родиною, провести разом час, відчути оцю от атмосферу свята і справді зробити собі смаколики, ну, називаємо так, на місяць вперед, якщо не з'їсти їх раніше. Отже, щодо рецепту, це 200 грам борошна, одне яйце, 100 грам вершкового масла, часто використовується, якщо вам більше подобається, на олії випічка, ви можете використати олії замість вершкового масла. Також додається 100 грам цукру, але краще брати уже цукрову пудру, так як воно потім буде збиватися з яйцями, і особливо, якщо ви берете масло, то, звісно, ну, з цукровою пудрою вам просто буде менше мороки, називаємо це так. Також 3 столових ложки меду. І що стосується меду, ви тут можете вже кількість солодощів редагувати. В принципі, наскільки ви любите солодке печиво, солодкі, ну, тобто вироби, ви можете замінювати більше меду, додавати, наприклад, замість цукру. От, також у нас йде 2 чайних ложки кориці. Це половинка чайної ложки гвоздики, чайна ложка соди, дрібка солі, 2 чайних ложки какао. Какао присмаку свого особливого не надає, але завдяки ньому з'являється оцей от красивий колір пряників, який ми звикли бачити в магазинах. І також варто додавати кардамон. Ну і в принципі, от що стосується кардамону, я, на жаль, цього року не змогла його знайти, але якщо вдасться, то буде супер його додати. І тісто, в принципі, готується доволі легко, тобто окремо змішується суха частина тіста і окремо рідка частина тіста, тобто сухі інгредієнти, всі спеції і борошно ми перемішуємо, збиваєте міксером цукрову пудру, масло, взбиваєте також яйце, і пізніше суху і рідку частину тіста ви поєднуєте. Імбир, чого я про нього раніше не згадала, його краще за все все-таки купляти свіжим і натирати на терці. Він тоді, ну, печиво буде більш ароматним, пряники будуть більш смачними, ніж якщо ви використаєте мелений імбир. Тобто ми завжди додаємо тертий, ну і там вже дивіться за своїм смаком, тобто комусь подобається, коли його більше, комусь, коли його менше. Тобто саме корінь імбиру, його не треба ніякось там перед вживанням, там, не знаю, відварювати, замочувати, просто почистити. Да. Ви його просто чистите, його, в принципі, зараз можна купити в будь-якому магазині без проблем. Він чиститься і на терці спокійно натирається. І, ну, от ми використовуємо саме свіжий імбир, тоді печиво більш насичене, більш ароматні пряники виходять і більш смачні. Звісно, можна купити мелений в спеціях, але, ну, моя рекомендація особисто – це, звісно, свіжий імбир. Вони, ну, справді виходять кращими. І після приготування цієї рідкої і сухої частини тіста, да, там, де ми змішали борошно, там, сіль, так само спеції, всі соду і рідку частину, ми її перемішуємо повністю і вимішуємо, ну, легше за все, напевно, руками вимісити тісто, достатньо тверде, і його треба буде покласти в холодильник на, ну, як правило, на 2-3 години важливо це зробити. Ну, якщо вже часу не маєте, то, звісно, дістаєте раніше, і також дивіться за консистенцією свого борошна, це може дуже сильно впливати, якщо треба, використовуйте трошки більше або трошки менше, дивіться, тобто, за, ну, як ви вимішуєте тісто. Ну і далі уже рецептура достатньо проста, розкатуєте тісто, якщо хочете більш хрустке, то це 1-2 мм, якщо хочете, ну, такі товсті доволі пряники, бо завдяки соді вони піднімаються, тоді, звісно, десь 5 мм, вирізаєте формочки і випікаєте пряники від 4 до 6 хвилин на температурі 180-190 градусів. Цього цілком достатньо, випікаються вони достатньо швидко, ну і, звісно, враховуйте індивідуальні властивості вашої духовки, якщо, ну, є якісь там, наприклад, проблеми, або навпаки вона сильно потужна. І поки пряники випікаються, є можливість зробити глазур,
тобто відділяєте білки від жовтків, ну, в залежності від приготованої кількості пряників ваших, відповідно, відділяєте білки, взбиваєте їх з цукром. Дуже важливо повільно збільшувати потужність вашого міксера. І спочатку кладеться маленька дрібка солі, збиваєте яйця до піни, білки, власне, і потрохи всипаєте цукор і повільно збільшуєте до максимуму потужність міксера. І, ну, також рекомендовано додавати кілька крапель лимонного соку, якщо, ну, ви хочете позбутися зайвої солодкості. І збиваєте до піків, ну, тобто, думаю, всі чули, що якщо перевернути, умовно кажучи, над головою, для того, щоб воно вам не впало. І коли глазур готова, вже на випечені пряники ви починаєте прикрашати їх глазур'ю. Для цього можна використовувати ложки, ножики, пензлики. Зараз в магазинах можна купити і мішки спеціальні для глазурі, і купу різних інструментів, аби у вас було бажання. От. І, ну, крім того, ми, як правило, робимо глазур кольоровою, тобто в окрему мисочку кожну ми додаємо трошки глазурі. Там іде, в залежності від того, у вас сухий чи рідкий барвник, вже дивіться за використанням, додаєте фарбу, і у вас є тоді можливість зробити ці пряники святковими, новорічними, різнокольоровими і яскравими. Що ж, чудовий рецепт, я дуже вам за нього вдячна. Розкажіть, будь ласка, от ще такий момент, дуже багато хто, наприклад, піклується про свою фігуру, особливо зараз, всі переймаються за те, щоб там не було зайвого цукру дійсно ніде. Чи може от бути якийсь альтернативний рецепт таких пряників для тих, хто піклується про фігуру, або для тих, хто взагалі не вживає цукру? Чи, можливо, є взагалі якийсь інший від вас рекомендація, там, не знаю, якийсь пиріг дієтичний, або якісь інші взагалі от смаколики, які можна приготувати до Різдва, не зашкодити ні фігурі, ні здоров'ю? Ну, як варіант, тобто одна з найпопулярніших зараз тенденцій – це використовувати замінник цукру. Їх також можна без проблем купити в магазині, якщо ви хочете його менше. Ну, тобто, якщо проблем з цукром нема у людини, то вона просто може, наприклад, замінити цукор медом. І, тобто, це буде все-таки більш корисно, ніж просто додавання цукру. Якщо саме стоїть проблема з цукром, то можна використовувати цукрові замінники, або якщо у вас дієта і не хочеться набрати зайві калорії, то можна використовувати замінники цукру, або, як варіант, для того, щоб зробити ще більш корисними, раджу подивитися рецепт, називається пиріг «Різдвяний штолен». Він виготовляється заздалегідь, і може так само тривалий час лежати в холодильнику. Туди додається велика кількість сухофруктів, можливо, ви захочете додати цукати, тому він вийде достатньо корисним, поживним і менш калорійним. Що ж, я сьогодні вдячна вам за ваші рекомендації, за рецепти, за таку цікаву історію різдвяних пряників. Якщо от підсумувати, то можна зробити висновок, що дійсно різдвяні пряники – це в першу чергу не про попоїсти, а саме про таку різдвяну сімейну атмосферу. Я правильно зрозуміла? Так, звісно. Ну, тобто, для вашої родини це можливість провести час разом, провести його цікаво, провести його корисно, можливість такого згуртування родини, об'єднання і створення, власне, для себе атмосферу свята. Що ж, ще раз вдячна вам за нашу прес-конференцію. До нас у студію завітала Крістіна Потапова. Говорили про традицію різдвяних пряників. Крістіна порадила рецепт, як зробити ці пряники дійсно смачними, корисними, поживними та красивими, що теж немало важливо. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Ми вітаємо вас з прийдешніми святами. До нових зустрічей і не перемикайте!